Заходи до свята Соборності України одним днем не обмежилися. Маленький українець – так назвали патріотичне свято для дітей Дніпропетровська. Інститут психології та громадської організації «Дух нації». З 11 до 16 години дітей розважали аніматори, професійні та новостворені танцювальні й вокальні колективи міста. Артисти, наче у марафоні, змінювали один одного кожні 10 хвилин. Одночасно бажаючи вчилися малювати, грати на гітарі, робити віночки або кукли-мотанки і навіть спілкуватися англійською. На святі працювали близько 20 майстер-класів. Діти від такої пропозиції були у захваті. Мені подобається робити віночок. Намазую такі от гофробумагу, ну і отак от приклеюваю. Получається така пушистенька. Не забули і про частування. Координатор Інституту психології привезла із собою різні кондитерські вироби та солодощі. Десерти здавалися смачнішими від того, що організатори передавали з ними ще й частинку свого піднесеного настрою. Захотілося якогось добра принести, тепла, тому що багато всього грустного відбувається, і хочеться, щоб вот кожен день був чим-то наповнений, чим-то хорошим. Ну, ми займаємося цим, да, наш Институт психологии этим занимается. Мы собираем людей, которые вот хотят это творить, хотят делать. И хорошо, что мы встретились с Духом нации, и у нас получилось организовать вместе такой праздник. Подібні свята, вважають організатори, допомагають розвитку підростаючого покоління, а ще вчать вшановувати свою батьківщину. Ми вважаємо, що дуже важливо з самого дитинства діткам прививати любов к Україні, ко всьому українському. Ми хочемо, щоб у нас кожен дитиночок, коли вирос, дуже любив свою Україну і гордився тим, що він українець. Анастасія Фесюра, Олександр Височин, новини 9 каналу.